Привіт, в ефірі каналу ТВ4, знову більше спорту. Вдалим видається цьогорічний сезон для тернопільських гірськолижників з дитячо-юнацької спортивної школи «Екстрім», які вже вибороли понад 40 нагород на всеукраїнських змаганнях різного роду. Більше про успіхи тернопільських екстремалів – далі в програмі. Тернопільська гірськолижна школа «Екстрім» виховує успішних сноубордистів та гірськолижників іще із 1985 року. Нині вона є однією із найсильніших в Україні, про що свідчать результати її вихованців. Щороку тернопільські гірськолижники виборюють на змаганнях високого рівня цілі оберемки медалей. Не став винятком і 2013 рік. Сноубордисти та лижні фристайлери із Тернополя сумарно вибороли уже понад 40 нагород. Нещодавно тернопільські сноубордисти, серед яких, окрім вихованців школи «Екстрім», були й представники інших спорттовариств області, повернулися із змагань, які пройшли в Кострино на Закарпатті. Там ми взяли 35 нагород в змаганнях, чемпіонатах і кубках України. Конкурентів було багато, було зі всієї України, з 6 областей. Можу сказати, що команда нашої Тернопільської області зі сноубордингу стала абсолютним переможцем у всіх змаганнях і в чемпіонатах, і в кубках між всіма областями. І також команда наша, окремо там ж проводиться залік серед команд спортивних шкіл. І наша спортивна школа, Україна представила 14 спортивних шкіл, наша спортивна школа також стала першою серед всіх в Україні. Із 35 нагород, які опинилися в активі сноубордистів Тернопільщини, 6 золотих, 15 срібних та 14 бронзових. Стала цього року чемпіонкою України. Ну, було трохи важко, але я зуміла вибороти всіх і мала призове місце, яким я дуже сильно задоволена. Займаюся сноубордом вже 4-й рік, і цього року стала я чемпіонкою України зі сноубордингу на Кубку і чемпіонаті України зі слалогігант. Суперники були сильні, але все одно ще переборола свій страх і зайняла призові місця. Траса була не з хороших, був дуже мокрий сніг і були дуже великі траншеї. І було дуже тяжко їхати, тому що був дуже сильно мокрий сніг. Окремі вихованці Тернопільської гірськолижної школи «Екстрім» цього сезону уже встигли виступити і на міжнародних змаганнях. І нехай тут поки без найвищих нагород, втім на перше місце виходить здобутий досвід, ну і заодно враження. В Турції, Словаччині, Чехії, Швейцарії, Австрії і ще буду в Німеччині. Цього року я брала участь в Європейському олімпійському фестивалі в Румунії, попала в фінал, була сильна конкуренція, оскільки брала участь 20 країн Європи. Ось, також я брала участь у Кубках Європи, це була Чехія, Словаччина і Австрія. Звісно, різноманіття є, оскільки минулого року я ще не їздила за кордон, а цього року вже почала їздити, і досить непогані результати, я задоволена. Займаюся вже 7-й рік. Була на багатьох етапах Кубку Європи, також на юніорському чемпіонаті світу, і на декількох етапах Кубку України, і на чемпіонаті України. Ого, що там здобула? На чемпіонаті України я була друга. І на Кубку України – третя. Не без нагород і тернопільські гірськолижники, які повернулися із першого етапу Кубка України з фристайл-могулу. До цих змагань вони в більшості готувалися на рідній трасі, що на вулиці Тарнавського у Тернополі. Тут лижні фристайлери самотужки облаштували трамплін та могульний спуск. Ну, імітація, можна сказати, тому що горби в три рази більші повинні бути. І також трамплін трошки вищий і зразу входження в трасу. На жаль, це нам не дозволяє зробити наша гора. Зрештою, тернопільські гірськолижники мали і виїзне тренування, що в сукупності із здобутими навиками у рідному Тернополі дозволило стати одними із кращих на кубковому змаганні у Києві. Був один виїзд також в Буковель, де ми змогли походити, як кажуть в нас, по трасі, пострибати. І на кубку ми здобули 10 нагород, серед яких 4 золотих, 3 срібних і 3 бронзових нагороди. Я вважаю, що це цілком достойно для нас. Попри середину березня, сезон для тернопільських гірськолижників ще не завершується. Попереду чимало відповідальних змагань, на яких зимові екстремали з Тернополя планують виступити не менш успішно.
Зараз ми плануємо також їхати ще, в нас будуть Кубки України в Буковелі, це наступний тиждень. Кубки України будуть зі сноубордингу і чемпіонати ще будуть України з лижного фристайлу, також в Буковелі. І ще плануємо, ще є один міжнародний фістарт в Німеччині, на якому ми також плануємо взяти участь. І на сьогодні це все. Любіть спорт, побачимось!